Отже, вітаю всіх у нашому новому огляді. Знаєте, ми буквально зараз стоїмо на порозі зовсім іншої епохи. Сьогоднішні технологічні зрушення просто на очах переписують правила глобальної реальності. І швидкість цього процесу просто вражає. Це вже ніяка не наукова фантастика. Сьогодні ми проведемо об'єктивний аналіз 9 передових трендів, які фундаментально формують наш сучасний світ і наше з вами майбутнє. Гаразд, давайте одразу зануримося в конкретику. Понад 3 трильйони доларів. Просто вдумаймося в цей масштаб. Саме ця приголомлива цифра показує реальний обсяг сучасних глобальних інвестицій у високі технології. Це колосальний капітал, який зараз живить безпрецедентний перехід від теорії до практики в усьому, від штучного інтелекту до надскладних квантових систем. Як чудово підкреслює ця цитата, ми переходимо від експериментів до масштабування гібридних систем. Тобто епоха якихось обережних тестів у закритих лабораторіях офіційно завершилася. Сучасний світ зараз працює на максимальних швидкостях, терміново впроваджуючи ці передові розробки у повсякденне життя. Технології масштабуються неймовірними темпами, і це вже сьогодні впливає на кожну існуючу галузь. Розділ перший. Нова ера інтелекту. По суті, це розмова про ті самі невидимі обчислювальні двигуни. Вони є тим самим серцем сучасних інновацій і роблять можливим те, що ще якихось пару років тому вважалося магією. Тут ми маємо 3 абсолютно фундаментальні речі, які зараз роблять справжню революцію в обчислювальних потужностях та автономії. Агентний штучний інтелект, нейроморфні обчислення та квантові технології. Це наш непохитний фундамент для всього, про що піде мова далі. Розберемо детальніше. Агентний штучний інтелект. Це системи, здатні самостійно планувати та виконувати складні, багатоетапні завдання без нашого постійного контролю. Це вже набагато більше, ніж просто генерація тексту. Це ніби автономні віртуальні колеги, які здатні підвищити продуктивність у логістиці чи програмуванні на цілих 20, а то й 35%. І це блискуче підводить нас до наступного кроку – нейроморфних обчислень. Звучить складно, але насправді це просто апаратна архітектура, яка буквально копіює структуру людського мозку. І найкрутіше тут те, що така технологія має енергоефективність, яка до 100 тисяч разів перевищує показники звичайних комп'ютерів. Як результат, мобільні системи стають надзвичайно швидкими та абсолютно автономними. Розділ 2. Злиття фізичного та цифрового. Рухаємося далі і бачимо, як усі ці неймовірні обчислювальні потужності починають кардинально, і я б навіть сказав радикально, змінювати нашу просторову реальність. Ця нова реальність тримається на 3 китах – передові мережі зв'язку, імерсивна реальність та майбутнє робототехніки. Утворюється єдина потужна екосистема, де високошвидкісні мережі бездоганно підтримують просторові обчислення, а ті, у свою чергу, дозволяють надійно працювати фізичним автономним машинам. Еволюція зв'язку тут не зупиняється ні на хвилину. Від базового розгортання 5G точніше весь світ, зараз впевнено рухається до інтеграції 5G Advanced. І це прямий місток до майбутніх мереж 6-го покоління. Кожен із цих кроків різко зрізає час затримки передачі даних, роблячи її майже нульовою. А це критично важливо, щоб роботи та шиї працювали в режимі реального часу і без жодних збоїв. Саме завдяки цьому блискавичному зв'язку ринок розширеної реальності просто злітає вгору, націлюючись на гігантський масштаб у 1,7 трильйона доларів. Просторові обчислення неймовірно швидко стирають межі між онлайн та реальним простором. Корпоративне навчання, медицина, індустрія розваг – підходи змінюються всюди, і це відбувається вже зараз. Розділ 3. Майбутнє здоров'я та енергії. Тепер поговоримо про екологію і біологію, бо це найголовніше для підтримки самого людського життя у цих нових умовах. Сьогодні на передову виходять 2 життєво важливі тренди – біоінженерія разом із технологією редагування генів CRISPR та передові ядерні системи. Разом вони мають просто колосальний потенціал – одночасно оптимізувати біологію людини та дати стільки чистої енергії, щоб покрити всі ці шалені обчислювані потреби сучасного світу. А тепер, що справді цікаво на цьому слайді, це неймовірний контраст.
З одного боку, ми бачимо майже утопічні перспективи – персоналізована медицина, органи з лабораторії та безмежна чиста енергія. Але, з іншого боку, маємо цілком реальні екзистенційні ризики – штучні патогени, серйозні проблеми з біобезпекою та головний біль із довготривалим зберіганням ядерних відходів. Ставки тут як ніколи високі. Розділ 4. Кібербезпека та глобальна довіра. Розуміння всіх цих ризиків призводить до безкомпромісної битви за цифрову безпеку, адже без неї вся ця система розсиплеться. Погляньмо на цю цифру – 77%. Саме настільки зараз злітають глобальні бюджети на кібербезпеку. Це вже давно не просто інвестиція в захист, це базовий фундамент виживання. Він абсолютно необхідний для протидії програмам-вимагачам нового покоління та для побудови надійних мереж нульової довіри, які триматимуть критичну інфраструктуру. Щоб хоч якось випереджати сучасні загрози, зараз активно розгортаються абсолютно нові лінії захисту. Наприклад, постквантова криптографія, яка має встояти перед майбутніми атаками потужних суперкомп'ютерів, або ж генеративні водяні знаки, такі собі мітки для виявлення штучно створеного контенту. Це дуже надійний інструмент, щоб боротися з масовою дезінформацією у медіа. Розділ 5. Геополітика та межа можливостей. Бо, звісно ж, жодна з цих технологій не розвивається у вакуумі. Давайте подивимося на сухі цифри глобальних ринків. Статистика дуже чітко демонструє. На сьогодні Китай встановлює 54% всіх нових роботизованих систем у світі, залишаючи решті планети 46%. Це наочна та досить вражаюча картина того, як концентрується індустріальна автоматизація в одному регіоні. У сучасному світі на це виділяються колосальні суверенні інвестиції. Сполучені Штати, Китай та Європейський Союз потужно конкурують між собою, визначаючи стандарти майбутнього. США сфокусовані на квантових технологіях та розробці штучного інтелекту. Китай робить ставку на масштабування виробництва та енергетику, а от Європейський Союз взяв на себе роль лідера у формуванні жорстких правил та регулюванні автономних систем. А якщо ми спробуємо поглянути трохи далі за горизонт сьогодення, на нас чекає так звана технологічна сингулярність. Це вже не теорія, це той момент, коли агентний інтелект, нейроморфні обчислення та біоінженерія можуть остаточно злитися. Межа між біологією, свідомістю та машинами може просто зникнути, відкриваючи абсолютно нові постлюдські перспективи. Отже, найголовніший момент нашого аналізу зводиться до цього фінального запитання. Чи готове суспільство в цілому до сингулярності та абсолютної інтеграції цих гібридних систем у кожну сферу нашого з вами життя? Відповідь знайти не так просто, але подумати над тим, куди нас веде технологічний прогрес, точно варто. Сподіваюсь, цей огляд допоміг побачити загальну картину сучасності набагато ширше. До нових зустрічей!